Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вікенду ректор СумДПУ професор Юрій Ляной побував у польській Познані, підписавши угоду про співробітництво з вищою школою навчання та терапії. Разом з Юрієм Олеговичем, п'яте за кількістю населення 500-тисячне старовинне місто Польщі, відвідали проректор з науково-педагогічної роботи, професор Віталій Шийко, і доцент кафедри туризмознавства та готельно-ресторанного сервісу Інституту фізичної культури Олександр Коваленко. Сумська делегація ознайомилася з навчальною базою Познанської вищої школи навчання та терапії, провела робочу зустріч з її керівництвом і професорсько-викладацьким складом. Угоду про співпрацю з сумським педагогічним з польської сторони підписала ректор Вищої школи навчання та терапії Ванда Стріла. Передбачає вона, зокрема, спільну діяльність у освітній і науковій сферах, обмін викладачами для проведення циклів лекцій, участь у багатосторонніх міжнародних навчально-методичних і наукових проєктах, організацію та проведення семінарів, наукових конференцій, наукових досліджень з 5 напрямків, що стосується насамперед здоров'я людини та фізичної терапії. Приємно відзначити, що у нас підписана ще одна угода з польським університетом щодо підготовки фахівців фізичної терапії і вступників 2018 року, які будуть вступати до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, є можливість на спеціальності фізична терапія отримати подвійний диплом цього польського університету в місті Познані. Також і для студентів польського університету є можливість навчатися на подвійному дипломі за цією спеціальністю. Враховуючи те, що в Польщі не вистачає фахівців фізичної терапії, фізичної реабілітації, вони зацікавлені в навчанні в нашому університеті, проходження стажування викладачів, польських викладачів також на нашій випусковій кафедрі фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії. І також вони зацікавлені в тому, щоб наші професори, доценти приїздили до міста Познання і викладали польським студентам професійно орієнтовані дисципліни за програмою підготовки магістрів з фізичної терапії. Хочу ще відзначити, що в наших польсько-українських стосунках намічається позитивна динаміка. Є пропозиції ще працювати і співпрацювати з іншими польськими вищими навчальними закладами. І ми її будемо реалізовувати в угоду нашого партнерства, нашого університету і також польських університетів. Наприкінці грудня 2017-го та на початку січня поточного року одразу 10 освітньо-професійних програм в Сумському державному педагогічному університеті успішно пройшли акредитаційну експертизу. Детальніше про це перший проректор СумДПУ імені Макаренка Любов Пшенична. Навчання у вищому навчальному закладі завжди завершується отриманням диплому про освіту. Для того, щоб випускники навчального закладу отримали дипломи про освіту, звичайно, що повинна бути акредитована освітня програма, за якою навчаються безпосередньо студенти. У 2017-2018 році, а точніше у грудні 2017 і січень 2018 року, 10 освітніх програм пройшли акредитаційну експертизу у нашому університеті. Це спеціальності найрізноманітніші. І початкова освіта, і логопедія, і спеціальна освіта олігофренопедагогіка, хімія, фізика, географія, іноземні мови, математика. Тобто майже весь спектр дисциплін, які вивчаються у загальноосвітній школі, на сьогоднішній день мають право на випуск фахівців за даними спеціальностями. Безпосередньо комісії, які були створені Міністерством освіти і науки, вони створені із фахівців високого класу різних вищих навчальних закладів України. Це і київських вузів, таких як Драгоманова педагогічний університет та імені Гринченка.
Це вищі навчальні заклади з Тернопільської області, із Умані, із Ніжина, Чернігова, Переяслав-Хмельницького, тобто Полтави, Харкова, тобто спектр задіяних фахівців з даних напрямків був дуже і дуже великий. І що сьогодні хочеться приємно сказати, що саме 25 січня завершується повністю експертна оцінка всіх освітніх програм. Попередні, які вже завершили, пройшли успішно. І вже на сьогоднішній день підписаний акт і по останній дисципліні програмі – це логопедія. Тобто 10 освітніх програм на сьогоднішній день успішно пройшли експертизу, і ми маємо право уже нашим випускникам давати документ про освіту. Триває набір слухачів на курси вивчення китайської мови, які незабаром почнуться в Сумському педагогічному. За підтримки відділу у справах освіти при посольстві Китайської Народної Республіки в Україні. Після того, як влітку 2016 року в СумДПУ імені Макаренка з'явилися перші тоді ще майбутні китайські студенти, один з них, згодом кандидат педагогічних наук, піаніст Джан Сяньюнь, став викладачем китайської на курсах, організованих на факультеті іноземної та слов'янської філології. Серед першої хвилі охочих вивчити основи китайської була дюжина студентів різних факультетів. Китайському мистецтвознавцю вдалося налаштувати аудиторію на конструктивний лад, і складність спілкування мовою Піднебесної слухачів аж ніяк не лякала. У творчому арсеналі Джана Сяньюня певні методики розпізнавання і запам'ятовування іерогліфів із застосуванням інтерактиву, які дають вельми відчутний ефект. Діалог зі слухачами жвавий і свідчить про оволодіння студентами Сумського педагогічного основ китайської, що згодом значно полегшило спілкування з китайськими студентами, які невдовзі прибули на навчання. А от вже продовження цієї історії. Випускниця магістратури і вже аспірантка Сумського педагогічного університету Лулу Бянь, яка, до речі, 12 років живе в Україні, за погодженням з відділом працевлаштування, професійно-технічної освіти та додаткових платних послуг, незабаром почне викладати китайську на безкоштовних курсах для сумських старшокласників і учнів закладів професійно-технічної освіти. Саме у цьому відділі, кабінет 147 на першому поверсі головного корпусу університету, і ведеться комплектація груп для початку роботи курсів китайської, слухачі яких – мають опанувати 100-годинну навчальну програму. По її завершенні віршів наші школярі китайської, звичайно, не писатимуть, а от на побутовому рівні спілкуватимуться вельми пристойно. Китайський язик вже не екзотика, а не необхідності. На базі Сумського краєзнавчого педагогічного університету імені Макаренка організовано курси китайського язика для учнів школ і учреждення професіонального технічне образування безплатно. Графік занять встроєн у місті. Ждем тих, хто інтересується ізучанням китайського язика і китайської культури. Заняття починаються по мірі набору груп. Хвайнь дайдя лай ічі шесі джунвен. Приглашаю вас у місті вчитися китайський язик. І якщо безкоштовні курси китайської для школярів тільки не почнуться, то басейн Сумського педагогічного університету продовжує набір до абонементних груп з навчання плавання дітлахів обласного центру. Тричі на тиждень, по понеділках, вівторках і четвергах, починаючи з 16:30, викладач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання Навчально-наукового інституту фізичної культури Сергій Заєць проводить годинні заняття з малюками. У кожній з трьох груп по 10-12 школярів не молодше 10 років, які мають неприховане бажання до початку літніх шкільних канікул неодмінно навчитися плавати. Медична довідка з дозволом відвідувати басейн. Плавки або ж купальник, шапочка і капці – от, власне, і все, що треба, аби ваша дитина за якихось кілька місяців перетворилася на справжнього дельфіна. До речі, варто відзначити, що у міжсезоння в басейні педагогічного університету проведено масштабний капітальний ремонт, замінена покрівля, каналізаційна і опалювальна системи, насос для очищення води, температура якої не нижче 27 градусів. Так що займатися тут взимку – справжнє задоволення. Досвідчений фахівець закладе підвалини початкової підготовки майбутнього плавця.
Навчить проводити суху розминку, триматися на воді, правильно дихати, ефективно працювати руками і ногами. Словом, по завершенні навчального року ви не впізнаєте свого маленького іхтіандра. І плавати у нас він зможе доти, доки сонячні промені за вікном не сповістять про початок справжньої весни. Вартість місячного абонемента за 12 занять 400 гривень. І сплатити ці кошти батьки можуть безпосередньо у центральному корпусі університету на Роменській, 87. Ми будемо раді всім юним сумчанам, незалежно від місця їхнього проживання. Детальна інформація щодо комплектації груп у кабінеті 147 центрального корпусу педуніверситету, телефон 68-59-37. І ми чекаємо саме на ваш дзвінок. Завершує нашу програму огляд успіхів випускників і студентів СумДПУ на міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. В угорському Будапешті відбувся чемпіонат Європи з боротьби сумо, на якому відзначилися випускники і студенти Інституту фізичної культури педагогічного університету. Срібними призерами європейського чемпіонату стали заслужений майстер спорту з вільної боротьби Світлана Саєнко у ваговій категорії до 80 кілограмів і Олександр Урсакі у вазі 115 кілограмів серед атлетів віком до 21 року. Бронзові медалі Європейського чемпіонату сумоїстів у Миколи Кожухова – 115 кілограмів серед дорослих і Владислава В'юна – ця ж вага серед 23-річних атлетів. З 19 по 21 січня чеська Прага приймала чемпіонат Європи з індор-хокею серед жіночих команд. Збірна України, сформована винятково з випускниць і студенток Інституту фізкультури педуніверситету, на стадії групового турніру поступилася 1-5 німкиням, впевнено переграла росіянок 8-4, з мінімальною різницею у рахунку 1-2 програла господаркам чемпіонату. У подальшому матчах за збереження прописки у елітному індорхокейному дивізіоні українки обмінялися 2 голами зі швейцарками і завдали поразки полькам 3-1, що вивело команду заслуженого тренера України Світлани Макаєвої на підсумкове 5-те місце турнірної таблиці. Впродовж 5 днів провідні лучники України розігрували в Сумах комплекти нагород зимового чемпіонату республіки, визначаючи володарів путівок до американського Янгтона, що у Південній Дакоті, де менш ніж за місяць, 14-19 лютого, відбудеться чемпіонат світу. За 2 кроки до бронзової нагороди у змаганнях чоловіків зупинився випускник Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін. У чвертьфіналі він поступився 4-6 рівненцю Антону Комару і у підсумку став 5-м. Серед тих, хто поділив місця з 9 по 16, майстер спорту міжнародного класу Олександр Скачок, який припинив боротьбу за нагороди на стадії 1/8 фіналу. У змаганнях жінок чемпіонська нагорода і путівка до Сполучених Штатів дісталася львів'янці Соломії Трапезніковій. Срібна призерка – її землячка Вероніка Марченко. Третьою учасницею чемпіонату світу від України стала студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова. Друга після кваліфікації вона у елімінаційному і фінальному раундах несподівано загальмувала на стадії чвертьфіналу, поступившись 5-6 харків'янці Катерині Гугленко і ставши у підсумку 5-ю. Втім, тренерська рада вирішила, що беззаперечний лідер українського жіночого рейтингу минулого року має право вирушити на чемпіонат світу. Пара студенток СумДПУ імені Макаренка Ірина Хочина і Леся Снагощенко поділили місця з 17 по 31, а разом зі студенткою СумДУ Поліною Родіоновою стали третіми у командних змаганнях. Можна привітати студента Інституту фізкультури педуніверситету Івана Кожокара, який, виступаючи у змаганнях юніорів, хоч і програв боротьбу за бронзу львів'янину Олександру Панцеру, втім компенсував цю невдачу путівкою на чемпіонат світу. У виїзному матчі третього туру першості України з футзалу у другій лізі Сумихімпром СДПУ став автором справжньої сенсації, вигравши 7-6 у тепер вже екс-лідера групи 2 Конотопського Локомотива. З 6 очками після 3 матчів на чолі турнірної таблиці саме Сумихімпром СДПУ гірші додаткові показники з таким же активом у Локомотива – 3 очки у Роменського рятувальника, який має матч у запасі.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ» онлайн добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!